Dneska jsme v muzeum Lemkivské v Monastyryskách. Máme příjemné, že nám zašpívají paní Stefa i paní Olia. No, požartujte troška, špívajte, co vám přijde na dumku. Špíváme. Давало дівча качкам на дворі під облачком, давало качурові ще й пеко фрейрові, давало качурові ще й пеко фрейрові. Ой, їжте качки, їжте, Лемля не поріжте, же я з фрейром спала і йому перко дала, же я з фрейром спала і йому перко дала, а качися наїли, та й швидко розповіли. Ой, верше, мій верше, мій зелений верше, юж мій, так не буде, юж мій, так не буде, як мій було перше. Так не буде, як мені було перше.
вообще. Что там надо писать? Вот ты репертуар заснула? Нет, я тільки, я тільки 4 пісеньки. Я зараз попушу. Час, ну давай, час, Вікторе.